пам'ятаю, ніби вчора принесла я тебе з роддома. Я Андрій. Беру тебе, Вікторію, за жінку. Беру тебе, Вікторію, за жінку. Прирікаю тобі любов. І прирікаю тобі любов. Чесно. Я пам'ятаю перше слово «тату», і в хаті радості багато. Тільки я тихенько плачу, бо ти не кажеш слово «мама». Зовсім скоро ми з вами станемо свідками того, як зародилася сьогодні нова сім'я. Зустрічаємо нашого нареченого. Андрій, аплодисментуємо! Як вам то? І Отця, і Сина, і Святого Духа. Пам'ятайте собі той перший раз, коли ви себе побачили, коли ви зустрілися і відчували, що в вашому серці є одне до одного, взаємне кохання і любов. Любов. Андрійку, сину, сьогодні в твої руки ми віддаємо найцінніше, найдорожче, що є в нашому житті. Тише, тише, коли знає тільки наших наречених. Бережи її, оберігай її, плекай її, так як це робили ми. А саме головне, діти, любіть один одному, уступайте один одному, і всього вам найкращого, добру путь. Путь.